Катерина Федоренко займається лозоплетінням вже 30 років. Матеріал для роботи вирощує на своєму подвір'ї. Рослина має м'яку серцевину, яка легко піддається обробці, розповідає майстриня. Ми кожного року цю лозу зрізуємо і оставляємо десь такий пеньочок 10-12 сантиметрів. І на слідуючий рік на цій пеньочку виросте нова лоза. Зрізуємо її ми десь у грудні, січні, лютому, щоб одержати коричневий матеріал. А у вже березні місяці зрізуємо для того, щоб одержати білий. Щоб лоза стала коричневого кольору, її варять. Але перед цим обробляють ось таким ручним верстатом-щемілкою. Для того, щоб далі працювати, ми знімаємо кору. Принцип роботи не хитрий. Бачите, кора в нас сюди йшла. Перед плетінням Катерина обстругує лозу двічі. Спочатку, щоб зробити смужку, потім, аби змінити її товщину. Надівали отакий напальник, який шили саме з кожі. І оце тут стоїть ця плита з твердого металу, з міцного. Це ніж. Оце ось такий є ніж і такий є ніж. Тут ми стружимо уже вам, яку вам хочете, ленту по товщині. На виготовлення робіт із лози майстриня витрачає від години до 2 днів. Усе залежить, каже, від техніки та об'єму виробу. Найчастіше Катерина Федоренко створює кошики, шкатулки та дитячі іграшки. Оце ось ажурне плетіння. Бачите, ось ажурне плетіння дуже. Це звичайна корзинка. Якби ми заплели її так, просто заплели, це була просто звичайна корзинка. Але коли ми оце зробили такий ажур тут, зверху ажур і така ручка, це зовсім на одній болванці зовсім дві різні речі. Найменша робота майстрині розміром у гривневу монету, а найбільша – цей кошик. Ні одної речі не зроблені з книги. Ні одної речі. Якщо я бачила якийсь виріб, я просто брала як основу, ну як поштовх, і працювала далі вже на свою вигадку. Всього Катерина Федоренко виготовила понад 1000 робіт. Лозоплетінню також навчає і місцевих школярів. Анастасія Потапенко та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.